Моє вітання глядачам Академ ТВ в інформаційній програмі «Об'єктив. Огляд найважливіших подій». Останні новини від наших репортерів. Люди з особливими потребами і надзвичайною жагою до життя. Як живеться інвалідам у місті над Пслом, дізнавалися наші журналісти. Когда едешь, приходится тебе, чтобы преодолеть это препятствие, набирать разгон, то есть по инерции. А бывает, что-то камешек под колесо попадет, и ты летишь кубарем прямо на проезжую часть. Урочистим маршем вулицями Сум 20 новобранців артилерійського полку прийняли присягу. Я хотів просто себе перевірити, як би, на що способен. Прогулятися парком, сходити до магазину, аптеки або ж кінотеатру. Для більшості з них такі, здавалося б, звичайні речі лишаються недоступними. Через неможливість нормально пересуватися містом вони змушені ставати добровільними заручниками власних квартир. Наскільки комфортно почувають себе у Сумах люди з обмеженими фізичними можливостями – докладніше далі. Лева рука толкає, ліве ж колесо. Одновременно. И получается особо, если это делать синхронно, да, не вызывает напряжения. Немножко сложность в конце подниматься, потому что туда вот потянуть нечем дальше. Ось так, без спеціального пандусу Микола щодня долає відстань до ліфту. Якщо останній не працює, то усі 6 поверхів. Втім, лише на цьому випробування для чоловіка не завершується. Попереду вулиця, а отже ще одна суцільна полоса перешкод. Перша зупинка – бордюри. Без сторонньої допомоги їх здолати майже неможливо. Відтак прогулянка рідним двором почасти перетворюється на справжню подію. Що вже казати про цілий мікрорайон? Врахувати потреби інвалідів забувають навіть при будівництві пішохідних переходів. Тож, аби дістатися ринку, Миколі доводиться ризикувати власним життям. Живу вже 20 років на цьому проспекті, і кожен раз, от йдя за хлібом в магазин, вынужден передвигатися по дорозі, тому що, от ви бачите, там я зміг спуститися, а тут піднятися я не зможу. І приходиться їхати по дорозі між автомобілями. К сожалению, эта ситуация не меняется. Даже при какой-либо реконструкции почему-то забывают о строительных нормах. Нет заниженных тротуаров. Есть, но процент их маленький. Окрема, не менш болюча тема для інвалідів-візочників – маршрутні таксі. Згідно умов транспортного конкурсу, частина з них має бути обладнана спеціальними підйомниками. Вони ніяк не обозначені. Тобто вони або приїдуть мимо тебе, да, ти не побачиш. Ну, я намагався зупинити отак, от ми з товаришем на коляске повинні були уїхати. І ми простояли час і не дождалися машини з підйомниками. Говорить, ждіть, ждіть, буде через 10-20 хвилин. Ну, так її і не було. И эти подъемниками, к тому же, не отвечают никаким нормам. Они очень крутые, водители тебя разлажат, и ты просто-напросто не можешь даже с этим подъемником попасть. Микола має дві вищі освіти – юридичну і педагогічну. Всерйоз захоплюється армреслінгом. Втім, спортсмен не вірить, що колись зможе реалізувати себе у рідному місті. Саме тому хоче опанувати ще й комп'ютер, аби працювати вдома. Адже розуміє, сьогодні це єдиний варіант, який може запропонувати суспільство людям з обмеженими можливостями. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. Світ не без добрих людей, і вдача може посміхнутися тоді, коли ти давно не чекаєш на неї. До Міжнародного дня інвалідів Сумський центр зайнятості провів традиційний ярмарок вакансій для безробітних з обмеженими можливостями. Як результат, вже через годину 13 громадян знайшли для себе робочі місця. На попередній роботі пан Валерій працював 4 роки. Але там треба було багато ходити містом, тому довелося розрахуватися. Сьогодні знайшов собі нову роботу – пакувальника лікарських препаратів із зарплатою у 1700 гривень. Центр зайнятості наш сумський дуже опікується інвалідами, допомагає їм трудоустроїтися. І я ще хотів сказати, що якщо людина хоче знайти роботу, то вона знайде. Пані Вікторія працювала на об'єднанні імені Фрунзе за невелику зарплатню. Однак термін річного договору закінчився, і вона була звільнена. Втім, дуже хоче повернутися. Шукаю там, де я працювала. Не дуже хочеться туди повернутися, звісно, але зараз поки що немає можливостей, тому що я інвалід, а вони поки що не набирають. Тільки туди, більше нікуди.
только туда, потому что там очень все понравилось. І колектив взагалі хороший, і дружний. Пан Анатолій вже півроку безробітний. Вважає, що йому складно працевлаштуватися через неприйняття його зовнішності оточуючими. На багатьох співбесідуваннях, коли спілкуєшся по інтернету, заповнюєш дані, пишеш анкети, приймають, все залишається, коли приїжджаєш на співбесідування, видя толщину, висоту і діаметр моїх телесных форм, а то многие говорят, хорошо, позвоним, посмотрим, то есть какой-то дискомфорт уже в отношении с работодателями. Ніна Волкова після закінчення Луганського спеціалізованого училища для інвалідів з вадами слуху приїхала до Сум, де спочатку працювала швачкою, а згодом виросла до заступника директора. На улюбленому підприємстві вже понад 30 років. Підприємство у нас, я б сказала, на вищому рівні випускаємо продукцію, яку непосередньо нам дає. Ми спеціалізуємося в основному на випуску спецодежі. За складною економічною ситуацією у державі і здоровим важко знайти роботу. Однак головне – бажання, говорить директор міського центру зайнятості Микола Кухтик. У цьому році перебувало на обліку 242 безробітних інваліда. І за рік ми працевлаштували 76 чоловік. Це дуже важко працевлаштовувати цю категорію безробітних. І якщо аналізувати за минулі роки, то в минулих роках було більше вакансій для наших безробітних. На цьогорічному ярмарку 26 вакансій для інвалідів пропонували 13 підприємств міста. Понад 10 людей з обмеженими можливостями пристали на пропозиції роботодавців. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Сьогодні радо зустрічали людей з обмеженими можливостями і у міському відділенні Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Невимушена бесіда, підсумки річної співпраці і, звісно, яскравий концерт дозволили інвалідам на час забути про щоденні проблеми і негаразди. На обліку обласного фонду соціального страхування перебуває майже 5 тисяч потерпілих від травм на виробництві або шкідливих умов праці. Практично 50% з них – інваліди першої та третьої груп. Усі ці люди потребують лікування та реабілітації, забезпечення засобами пересування. Таку можливість їм надає фонд. Практично всі ті, хто потребував чи медичної реабілітації, чи санаторно-курортного лікування, отримали путівки. І хто звернувся до нас з цією, так сказати, проблемою. На наступний рік число бажаючих відпочити в санаторіях зросло вдвічі. І вже ми зробили заявку не на 200 путівок, а на 400 путівок. Понад 80 людей з інвалідністю було забезпечено спеціальними автомобілями. Ще п'ятеро отримують свої транспортні засоби вже наступного 2013 року. У цьому році держава в особі фонду виконала всі взяті свої зобов'язання перед інвалідами трудового каліцтва і професійного захворювання. Перш за все, це проявилось в збільшенні матеріального забезпечення, в збільшенні страхових виплат. Цього року сума страхових виплат перераховувалася тричі. Щомісячна страхова виплата збільшилася в середньому на 1000 гривень. Член профкома об'єднання імені Фрунзе закликав усіх осіб з професійними захворюваннями повністю реалізовувати своє право на оздоровлення. Є два способи реабілітуватися. Карта реабілітаційна і те, що у вас записано в інвалідній справочці. Тому використовуйте ці можливості, коль государство виділило на ці діла денежку. Використовуйте свій шанс оздоровитися, підлічитися. Кроме вас, за вас ніхто не подумає. Під час дружньої бесіди за філіжанкою кави дирекція фонду вислухала побажання та навіть слова вдячності у віршованій формі. А потім був концерт за участю художнього колективу «Грація» та студентів Вищого училища культури імені Бортнянського. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ.
Комунальне підприємство «Муніципальна охорона» працює у Сумах вже понад рік. У співпраці з правоохоронцями та міською радою складають адмінпротоколи та слідкують за громадським порядком. Що встигли зробити та які плани мають на новий 2013 рік – далі у сюжеті. 17% протоколів, що надходять до міської адмінкомісії, справа рук комунального підприємства «Муніципальна охорона». Наразі в його штаті 7 інспекторів. Директор КП Юрій Забіяка сподівається, що з нового року підприємство почне здійснювати охорону комунального майна. І це дозволить збільшити кількість співробітників. Нині ж муніципальна охорона виявляє і фіксує правопорушення за статтями адмінкодексу. Перше і основне – це порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою, стаття 152. Стаття 154 – порушення правил тримання собак та котів. 159, прошу уваги, це порушення правил торгівлі на ринках. Крім того, муніципальна охорона слідкує, аби люди не палили, де заманеться. Втім, найбільше штрафів стягується за порушення правил благоустрою. Спробувала муніципальна охорона контролювати і парковки, та новий директор вважає це рішення завчасним, тож відмовився від двох паркувальних майданчиків, отриманих на конкурсі. Для того, щоб оборудувати парковку, необхідна сума близько 200 тисяч гривень. Розумієте, це основна причина. Да, я бізнес-план прораховував, все воно окупиться за рік, півтора. Ну, в бюджеті таких грошей нема. Заробимо гроші, повернемося до цієї теми. Із парковками поки не виходить, тож свої зусилля охоронці кинули на пошук зайців у громадському транспорті. У цьому з 1 грудня муніципальна охорона допомагає електроавтотрансу. Михайло Власенко, Валерій Коваленко, АТВ. Урочистим маршем вулицями Сум 20 новобранців 27-го військового реактивно-артилерійського полку прийняли присягу та отримали погони. Із важливою подією призовників вітали командири, батьки та перші особи міста. Як це було, бачила і наша знімальна група. Я, Беспарка Євген Володимирович, вступаю на військову службу та урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Зі зброєю у руках, обличчям до товаришів та бойового стягу. Щойно вони присягнули на вірність вітчизні та отримали почесне звання солдат. Хотів попасти в армію, служити Україні. Попав в Суми. Рад, доволен. Я тепер офіційно воєнослужащий Збройних сил України. Хотів просто себе перевірити, як би, на що способен. Думаю, навчать бути мужчиною. Іменно я прийняв це рішення. Я думаю, у мене буде можливість в дальнейшем вибрати більш кращий путь. Тим, хто проголошує слова військової клятви, приховати хвилювання ніяк не вдається. Втім, не лише їм. Мама рада, що у нас є такі солдати. Так, не плакати. Хай їм. Їх тут навчають, хай їх тут бережуть. А ми будемо їх вдома чекати. Ти не хватать, буду ждати його завжди. Ми будемо горді за те, що папа служив. Присяга – це долг. Долг перед вітчизною. Кожен повинен пройти це. У мене два сина, і оба пройшли службу, і зараз менше буде служити. Так що я вважаю, кожен повинен пройти цей період в житті. Присяга – це святе. Цього разу лави 27-го реактивного артилерійського полку поповнилися двома десятками новобранців. Новоспечені солдати прибули до Суми з різних куточків України. Втім, більшість з них – наші земляки. Сьогодні визначний день в житті будь-якого чоловіка. Він сьогодні буде складати присягу на вірність батьківщині. І серед новопризваних військовослужбовців наших 15 сумчан. Такого не було, щоб 15 сумчан служили вдома і приймали присягу на своїй території біля нашого обеліску слави. Хотілося б, щоб наші воїни молоді були достойні наших предків, достойно несли звання сумчанина і з честю виконали свій почесний обов'язок. Стройова хода, солдатський вишкіл та гучний командний голос. Протягом 10 наступних місяців ці юнаки проходитимуть курс молодого бійця та опановуватимуть військову справу. Звісно, офіцерами у майбутньому стануть одиниці з них. Але день своєї першої військової клятви пам'ятатимуть усі без винятку. Анна Світлична, Микола Ніколаєнко, АТВ.
Незабаром Новий рік. Попри дощову погоду, про це сумчанам нагадуватиме святкова ялинка. Зелену красуню сьогодні почали встановлювати на головній площі міста. На Майдані Незалежності розпочато роботи із встановлення новорічної ялинки. Відкриття головного атрибуту зимового свята заплановане на 19 грудня, до Дня Святого Миколая. Головна ялинка Сумщини буде такою, як і минулого року, заввишки у 25 метрів. Хокеїстки муніципального клубу «Сумчанка» вибороли бронзу міжнародного турніру. В російському місті «Електросталь» наші дівчата стали призерками традиційного 18-го турніру «Підмосковні вечори». За нагороди турніру вели боротьбу 7 жіночих команд – Росії, України, Білорусі та Казахстану. «Сумчанка» здобули 4 перемоги, одну гру програли і одну зіграли в нічию, тож посіли третє місце. Поступилися українки переможницям турніру «Вікторії» з білоруських «Смолєвичів», а миром розійшлись командою «Ритм Азот» з Гродно, яка стала другою на турнірі. Додамо, що п'яте місце посіла молодіжна збірна України, яка сформована з вихованок сумського хокею. На цю годину в мене все. Я дякую за увагу та чекаю на вас в наступному ефірі.